на UA Поділля «Тема дня». Мене звати Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаємо усіх, хто дивиться «Тему дня» та буде слухати радіоверсію програми «Тема дня» в етері Українського радіо «Радіо Поділля Центр». У Кам'янці-Подільському волонтери приносять їжу додому хворим і самотнім місцевим жителям. Як кам'янці-подільські волонтери допомагають тим, хто опинився у скруті, далі у сюжеті Світлани Поробок. Вероніка Терехівська займається волонтерством у вільні від роботи дні, як сьогодні. Я встаю там в 6 ранку і готую до 12, воно вистигає, бо гаряче не заляєш. Вже приблизно в 2 часа ми починаємо розвозку. 30 порцій. Я би рада готувати більше, але я фізично не вспіваю сама це все зробити. Тим більше от такі кастрюлі, вони 30-літрові. У мене їх тільки 2. На обід показує Вероніка 2 страви. Ми стараємося, щоб і на перший, і на другий завжди було щось м'ясне. Основна маса продуктів – це ті, які дають люди. За її словами, до обіду з 2 страв додають хліб. Його протягом 5 місяців надає пекар-благодійник із Кам'янець-Подільського району. Щотижня 30-40 булок. Підприємці з ринку надають картоплю та овочі. Чимало є й кам'янчан, котрі перераховують кошти для харчування недужих і самотніх, каже волонтерка. Та додає, всі витрати фіксує, викладає на своїй сторінці в соцмережах та показує сьогоднішній чек. Докуповується в основному м'ясне, тому що саме м'ясне, воно найбільш таке дороге і нам його ніхто не дає. Вероніці допомагають інші волонтери, як Марія Бурбан, дружина голови Кам'янець-Подільського товариства УТОС. Жінка каже, добре розуміє, як то бути незрячим, тому розносить їжу утосівцям. У мене чоловік інвалід зовсім сліпий. Він може яйця жарити, він може картошку. Було таке, що в мене не було, він навіть і борщ варив. Ну, треба йому допомогти картошку вибрати. От в нього на роботі є такий чоловік, у кого жінка померла, він навіть не може дійсно яйця жарити. Крім незрячих та слабозорих, гарячі обіди від волонтерів безкоштовно отримують і самотні люди з інвалідністю, які, каже Вероніка, волонтерам довіряють та впускають до своїх осель під час карантину. Марія Бурбан розповідає, санітарних норм дотримуються. Рукавиці, маска, самообработка після кожної квартири, дезінфекціруємо руки і стараємося навіть і рукавиці міняти. Вони не бояться, вони просто хочуть їсти, тому що зараз проблема – голод. Перший гарячий обід Вероніка несе сьогодні 79-річній Мадлені. Жінка мешкає з хворим на ДЦП сином і каже, гарячі страви вони їдять нечасто. Я не можу сама підготувати, вже давно не можу підготувати сама їжу, навіть не можу холодильника відкрити. А рано маю тут, термос мені подарили, я термос маю тут, вип'ю чай, хоч він вже теплий. До волонтерів приєдналася 77-річна Віолета Назарчук. Жінка ходить, опираючись на ціпок, та іншим допомагає. Ну як мені може бути важко, як людям гірше, ніж мені? Є такі лежачі, що вони, ну ви бачили, є такі люди, що чекають. Крім їжі, волонтери розносять захисні маски. Тканину для них безкоштовно надала підприємиця, а кравчиня також безкоштовно пошила 400 тришарових масок. Як, кому і чим допомагають хмельницькі волонтери, хто долучається до волонтерства в період карантину? Про це будемо говорити з Андрієм Андрійчуком, головою управління волонтерської організації «Територія добра Поділля». Вітаю вас. Так. Та з волонтером Сергієм Слачевським. Вітаю вас також. Вітання. Телефоном до розмови трохи згодом приєднається Яна Баранова, координаторка всеукраїнської мережі «Волонтір ком'юніті» в Хмельницькій та Тернопільській областях при Хмельницькому благодійному фонді «Хесед-Бешт». Пане Андрію, у сюжеті ми бачили, як працюють волонтери у Кам'янці-Подільському, а як працюють волонтери в вашої організації? Карантин як вплинув на це? Під час карантину ми зрозуміли, що нам треба міняти формат допомоги людям. Якщо раніше люди приїжджали на проекти і мали змогу там отримати допомогу, то зараз ми пішли до людей додому. Ми почали відвідувати людей на дому. Це люди похилого віку. І ми туди почали приносити їжу, продукти харчування, продуктові набори, пакети продуктові, ліки, маски. Ми почали питати людей, можливо, треба їх піти щось купити до крамниці чи в аптеку, якщо у них є гроші на це і вони потребують допомоги,
то ми брали гроші і купували їм все необхідно. Но багато людей, вони не мали під час карантину ні грошей, ні роботи, ні прибутку. Вони опинилися в скрутних життєвих обставинах. І в нас був ресурс 150 пакетів продуктових, котрі ми мали змогу кожен місяць, і по цей час ми розносимо по хатам, по домівкам продуктові набори, пакети та допомагаємо людям. Пане Сергію, якщо ви пішли до людей, напевно, вам додалося роботи, і іншим ви почали чимось займатися, чим ніж до цього ви займалися? Ні, так само робота продовжувалася, але дійсно збільшилась кількість людей, які опинились у скрутній обставинах під час карантину, тобто це несподіванка була. Тому до нас звертались навіть сім'ї, які раніше мали змогу кормити, ну, прокормлювати себе. Це, наприклад, багатодітна сім'я у нас, до нас звернулась зі Львову. Тут точніше, хто може розраховувати на вашу допомогу і підтримку? Дивіться, кожна людина, яка зверталась до нас, наприклад, за номером телефону або по рекламі в соцмережах, з кожною людиною була проведена бесіда, і кожна людина могла отримати допомогу. Особливо це під час карантину. Тобто ми не відмовляли нікому у тому, щоб надати їй допомогу. А як змінилася ваша комунікація? Як було раніше, як зараз? Ну, так само, як сказав Андрій Сергійович, що раніше ми більш запрошували людей до себе, а зараз нам приходить, ну, ми організовували волонтерську таку активність, скажімо так, щоб у різних куточках міста, в різні райони могли направлятися, наприклад, два волонтери. Вони їхали в захисних спеціальних масках та рукавички та інші спорядження. І на дому заходили до людей, мали з людьми також спілкування, не тільки, не просто завести продуктові одиниці, хоча це також була підтримка, але й спілкування, яке немаловажне для людей. В цей час особливо важкий, це люди також могли і самі щось сказати, що їх турбує. Якось підтримати. Так само, проходило якесь навчання, відбувалося щодо того, як себе поводити от в період карантину? Так, ну, дякуючи, я ж кажу, нас командна робота і наш керівник, він як для нас як лідер, він має дари, таланти в цьому напрямку, і він нас надихав на цю працю. І ми самі, от, наприклад, я за себе можу сказати, що я сам був таке, ну, скажімо так, натхнений цією діяльністю, тому що я, в мене в житті були скрутні обставини, і мені довелось також з цим звернутися за допомогою, і мені допомогли свого часу, і я розумів цих людей, які зараз знаходяться в цих скрутних обставинах. Скільки зараз волонтерів в вашій організації? Чоловік 40. 40 чоловік. Хто ці люди? Це різні люди. Це жінки, це чоловіки, це люди похилого віку, це молоді люди. Це люди, у котрих добре серце, які сопереживають тим людям, яким зараз тяжко. Це ті люди, котрі розділяють наші прагнення, наші сьогодні потуги допомагати людям. Тому волонтерів багато, їх буде ще більше, тому що наше місто, воно місто добрих людей. Багато людей відкликається. А скільком людям ви допомогли? Ви ведете якийсь облік? От кожен місяць під час пандемії тільки 150 продуктових наборів ми роздавали. Так ви говорили. Це тільки продуктова допомога, плюс ліки, плюс речі, плюс підгузки,
Плюс люди могли прийти на проєкт «Допоможемо вижити». Це мамочки. Вони мали можливість взяти там візки дитячі, дитячі речі, тому що дитина росла, ринки закриті, магазини закриті, взуття нема, нічого нема. І вони дзвонили і дуже сильно просили нас допомогти. Тому багато людей, навірно, близько 300 чоловік в місяць ми мали можливість дати допомогу, різну допомогу. У благодійному фонді «Хесед Бешт» волонтери теж мають підопічних. Хто вони та яку допомогу отримують під час карантину? Про це нам розповість Яна Баранова. Вона у нас на телефонному зв'язку. Пані Яно, ви нас чуєте? Доброго дня вам. Доброго дня, вітаю вас. Пані Яно, ким опікуються ваші волонтери? Кому допомагають? Наш волонтерський взагалі центр працює при Хмельницькому благодійному фонді «Хесед Бешт» вже протягом 5 років. І ми допомагаємо як і нашим клієнтам фонду, так і допомагаємо людям, які потребують допомоги на території Хмельницької області та Тернопільської області. А як змінилася робота волонтерів у період карантину? Ви кажете, допомагали і продовжуєте допомагати. Що змінилося? Ви знаєте, карантин та пандемія коронавірусу загалом це неабиякий виклик для багатьох країн світу, для нашої країни. Це перевірка не тільки державних інституцій, але й всього загалом суспільства на людяність та готовність протидіяти спільному ворогу. У період такий важкий, у період пандемії, коли вся країна перебуває на карантині, а на нашій передовій не тільки військові та медики, наш загалом волонтерський рух в місті Хмельницькому, Тернопільській області підтримує тих, хто цього потребує. І, звичайно, стало трішки важче допомагати, тому що з огляду на цю ситуацію, яка є зараз в нашій країні і не тільки, трішки якби наші волонтери боялися спочатку допомагати, але потім зібрали усі свої сили і стали на шлях допомоги людям, які потребують допомоги. Ми переглянули сюжет, і там говорилося про те, що жінка уже старшого віку, вона теж долучилася до волонтерства. А хто волонтери, ваші волонтери? Що це за люди? Наші волонтери – це, перш за все, це люди, які за власним бажанням готові витратити свої сили, час і, звичайно, талант на користь цьому суспільству або конкретній особі, не чекаючи винагороди. Перш за все, до нас приходять люди, які хочуть разом співпрацювати і хочуть бути причетними до добрих справ, займатися цікавою справою і отримувати досвід. І загалом, волонтерство – це і реалізація себе, і можливість бути багатим. Адже, як сказав один мудрець, багатий – це зовсім не той, хто має багато грошей, а той, хто може чимось поділитися. Неважливо чим, навіть якщо це є просто посмішка або слово розуміння. І вже однією із смутків на землі стане менше, коли ця людина буде допомагати або робити добрі справи. А скільки таких людей у вас? Скільки волонтерів? Наразі під час, взагалі в нас по Хмельницькій, Тернопільській області понад 200 чоловік. Самі активні під час саме цих 2,5 місяців пандемії коронавірусу – це близько 50 людей, які допомагають у різних куточках не тільки нашої області, а ще Тернопільської, тому що ми працюємо на 2 регіони. Дякую вам, пані Яно, за те, що знайшли час для спілкування. Бажаємо вам успіхів у волонтерській діяльності. На все добре.
Нагадаю, що з нами була на телефонному зв'язку Яна Баранова. Вона координаторка всеукраїнської мережі волонтер ком'юніті Хмельницькій та Тернопільській областях. А ми продовжимо, панове, з вами розмову. І хто займається волонтерством, ми вже трошки торкнулися цього, пане Сергію. І ви вже так нас заінтригували своєю історією. Чи могли би ви докладніше розповісти про це? Як ви стали волонтером? Взагалі були важкі обставини в житті, не дивлячись на те, що я був вихований в звичайній сім'ї, тобто освіта була деяка, але прийшли скрутні часи, так само несподівано, навіть порівняно з цією пандемією, яка виникла, так само в мене в житті прийшло скрута, певні обставини, з яких я не міг, не мав виходу, скажімо так. От. На той момент я не розумів, що сам собі я не годен допомогти, а людина, яка поруч, яка могла б мені допомогти в цьому, не знайшлось. І це все тягнулося роками. Поки я ось певний час не звернувся, ось перебуваючи в місті Хмельницький, не звернувся, просто не прийшов на приміщення до і не познайомився з Андрієм Сергійовичем, який взявся отак за мене як за сина, який почав мене виховувати. Ось я довірився йому. Я зараз можу це сміливо сказати. Ну, зовсім не жалкую ні за що, тому що він сформував з мене справжню людину, яка здатна ось і іншим допомогти. Тому я зараз так натхнено намагаюся іншим допомагати. А чи є ще серед ваших волонтерів подібні історії життєві, такі як у вас? Так, є подібні саме історії, тому вони ми подібні дуже з іншими. І волонтерами, чоловіками, і також жінками, які також були в скрутних обставинах, і яким також в свій час допоміг, ось як Андрій Сергійович, наприклад. От є. Карантин додав, очевидно, проблем усім, і тим, хто мав роботу, та якось її втратив, і доходи вже не такі стали. А які ще проблеми, крім того, що нема за що купити їсти, які ще проблеми зустрічаються, ви зустрічаєтеся у своїй діяльності в цей період? Багатьом людям зараз дуже тяжко. Є люди, котрі приходять на вокзал, щоб поїсти. Є люди, котрі приходять, щоб мати спілкування. Багатьом людям не вистачає спілкування. Хтось приходить просто випити чашку чаю та поспілкуватися, спитати, чим вони можуть нам допомогти, чим вони, да, чим вони можуть нас підтримати. Є люди, котрі щось привозять, там, де ми годуємо безхатченків. Це 40 чоловік. От прямо зараз йде годування безхатченків на ЖД вокзалі. Так, це на залізничному вокзалі, да, ще, там, де? 40 чоловік зараз годують безхатченків, там люди похилого віку приходять, там приходять діти вулиці. І туди приходять якась категорія людей, котрі бажають спілкування і бажають приймати участь в тому, що ми маємо можливість як громада міста робити для людей, котрі потребують нашої допомоги. А як змінилася кількість тих людей, які приходять за поїсти допомогою? Так. Багатьох ми забираємо, у нас є адаптаційний центр для безхатченків, так, де вони мають... Яку їм там надають допомогу? Вони мають там можливість мати духовну допомогу, психологічну, фізичну. Ми вирішуємо їх потреби в документах, в медицинській справі, там веземо їх до лікарів, медична допомога. Ми беремо відповідальність, щоб багатьох з них примирити. В них є діти, є сім'ї. Вони просто пішли зі своїх сімей, і їх жінки, в принципі, вони чекають на їх. І ми допомагаємо їм вирішувати і сімейні ці проблеми, щоб вони могли повернутися в
соціум повернутися в свої сім'ї. Тому багато як ми допомагаємо цим людям. Вони мають можливість навчитися працювати. Є люди, котрі звільнилися з в'язниці, вони не мають, вони не вміють працювати. Ми їх вчимо працювати, щоб коли вони закінчать центр адаптації, вони мали змогу взяти відповідальність за своє життя. То бути корисними. Знайти себе в житті. Да. Які успіхи? Є якісь приклади того, що людина дійсно, як кажуть, взялася за розум? Успіхів багато, тому що сьогодні є велика команда. 3 роки, як ми почали адаптаційний центр, на сьогоднішній день там знаходиться 32 людини і багато є випускників. На сьогоднішній день багато випускників, вони мають змогу вже зміненими працювати і допомагати іншим людям. Хто вам допомагає у цій діяльності? Ну, ви сказали, що люди приходять і пропонують свою допомогу. Ну, певно, що потрібна і більш суттєва, я маю на увазі, фінансова допомога. Є в нас проєкт «Допоможемо вижити». Цей проєкт, він має яку мету? Люди можуть приносити туди речі і брати. Тоді ми маємо можливість допомагати людям речами. Люди приносять туди продукти харчування, люди приносять побутові речі, меблі, привозять чи дають нам, щоб ми передали далі якійсь бабусі, якомусь дідусю, кому вони потрібні саме зараз. Крім цього, ми маємо можливість ставити скриньки благодійні. І нам багато на сьогоднішній день підприємців дозволяють, тому що вони є як наші партнери в цій справі, вони дозволяють нам ставити благодійні скриньки. І з цих грошей ми маємо можливість покривати допомогу, яку ми надаємо людям. Плюс є благодійні пожертви. Це люди різні. Це і дідусь, і бабуся, це люди похилого віку, це бізнесмени, це інтелігенція, тобто небайдужі люди. Церква допомагає. Плюс ми проводимо такий проєкт «Естафета добра» в Сільпо, де ми збираємо продукти харчування, і з цих продуктів харчування ми їдемо до дітей та допомагаємо нужденним людям. Пане Сергію, ще запитання до вас уже наостанок. У нас майже завершився наш час в етері. Чого не вистачає найбільше? Ви сказали, що додалося роботи, це ви відвідуєте вдома тих, кому потрібна допомога. Чого не вистачає зараз для того, щоб... Для більш ефективної праці. Ну, дивіться, ми потребуємо в підтримці, перш за все, фінансової, і цей матеріал, який нам надають, там, наприклад, будівельний він, це не вистачає дійсно. Ми дуже багато часу втрачаємо на пошуки. От, на обслуговування. Дякуємо. Дивіться, дякуємо. Хочеться подякувати, користуючись нагодою, Хмельницький комунтранс, підприємство «Електротранс», в лиці директора Паломарчука Віктора Анатолійовича, який нам допомагає в розміщенні реклами. Ось, тобто завдяки цій рекламі про ваші послуги дізнались люди? Так, дізнаються люди, дуже ефективно діє, звертаються люди через рекламу в тролейбусі. В кожному тролейбусі висить ця реклама, і люди мають можливість дзвонити нам. Так, і ви вже можете до них прийти додому, принести те, що їм потрібно, так? Ось основний напрямок, за який ось я берусь, як допомагаючи Андрію Сергійовичу, це знаходити наших партнерів, людей небайдужих, як ми казали, які відкликаються, ось, і можуть нам допомагати в певних якихось напрямках, тобто
Можу привести приклад. Наприклад, у нас є деякі спорудження, там комп'ютерна техніка, так, для ефективної праці. Ось, або для ремонтного, для ремонтних робіт, я ж також кажу. Ось, і я вам скажу дякую, тому що хмельничани дійсно відкриті люди. Ну і до вас можна звертатися, якщо хтось хоче допомогти. Ви з цими людьми будете співпрацювати? Ми, да. Ми самі також намагаємося бути вдячними цим людям і допомагати тим, що ми можемо. Ну і ми вам вдячні за те, що ви робите таку добру справу в ці нелегкі часи для нашої країни. Дякую вам, пане Андрію, і вам дякую, пане Сергію, за те, що брали участь у нашій програмі. Ми говорили про волонтерство в умовах карантину. До побачення. Побачимося у наступній темі дня.